Двоє українців поза конкурсом та віковим цензом стали музикантами симфонічного оркестру, який традиційно відкриває Генеральну асамблею ООН. Мало того, що вони єдині українці у багатонаціональному оркестрі, вони ще й єдині діти там. Про почесний виняток на сцені Карнегі-холу Наталка Пісня розповість. Про велику сцену Карнегі-холу Ілля і Таня мріяли уже кілька років, але не чекали, що потраплять на неї так швидко. Коли мені брали інтерв'ю, спросили, яка моя мечта, я сказав, що я мечтав в своїй житті зіграти в Карнегі-холі. І от зараз, через рік, рівно після цього события, я можу це осуществити, я дуже радий. От коли ми прийшли в перший день, то виявилося, що ми можемо пройти прослуховування і... Ми схопилися за цю можливість і пройшли його, і тепер ми граємо в оркестрі. Спочатку ми не могли грати в оркестрі, тому що там грають тільки з 18 років. Маленькі скрипалі на сцені 5 років з усіх 13 свого життя. Вони не вчаться в спецшколі, не походять із родин спадкових музикантів, а в їхньому репертуарі джаз і барочні концерти для скрипки. Вони пишуть музику, і від їхньої гри уже встиг заплакати англійський принц Гаррі. Крім того, що ми граємо зараз з оркестром, і у нас є спеціальна програма, ми з Танею, крім того, у нас є свій проєкт, ми з Танею граємо дуетом. І у нас є проєкти під барочну музику, під джаз. Музикантів для оркестру, який щорічно відкриває Генасамблею ООН, збирають по всьому світові. На одній сцені – палестинці, ізраїльтяни, грузини, вірмани та українці. І жодного громадянина Російської Федерації. Лише етнічний росіянин. У скрипаля Олександра Маркова – американський паспорт. А от співачка Еленка Шлішвілі учиться в Москві, але в українського викладача. Ой, не світи місяченку, не світи нікому. У мене педагог в Росії з України. І він все-таки старається, щоб побільше дати з репертуару українського произведення студентам. В оркестрі мав з'явитися і сирійський піаніст. Його знайшли в таборі для біженців в Туреччині. Але в останній момент музикант відмовився, і організатори вирішили відмовитися від фортепіанної партії взагалі. Ми знайшли чудового музиканта, але в нього дуже пригнічений психологічний стан. Шкода, що подекуди люди не розуміють, хто саме потрапляє до таборів біженців. Він уславлений музикант, я давно стежив за його кар'єрою. Я був би щасливий, якби він передумав. Але він таки залишився з родиною в Туреччині. Бо після того, що вони пережили, боїться більше їх ніколи не побачити. Симфонічний оркестр на честь відкриття Генеральної асамблеї ООН гратиме ще сьогодні і завтра. А потім виконавці роз'їдуться по своїх країнах. З Нью-Йорка Наталка Пісня, Олексій Осика, ТСН 1+1.